Це реабілітаційна клітка. Її висота та ширина 2 метри. Витримує до 250 кілограмів. Реабілітолог Юлія Ковалішина розповідає, для чого така клітка. На базі нашого закладу проходять дітки реабілітацію з порушенням опорно-рухового апарату після травм, після аварій, але здебільшого це неврологія. Ми маємо різну вікову категорію, і якщо з дітками до 3 років ми могли обходитися засобами, якими укомплектований, в принципі, зал, то вже вікова категорія після 10 років ми були дуже обмежені, тому що це силове навантаження. В середині клітки є таке регульоване ліжко, який називається вертикалізатор. Ми в будь-якому зрості, з будь-якою вагою, ми вкладаємо і на будь-яку висоту ми піднімаємо. Тобто зараз трішки полегшується робота нам, тому що фізично підняти дорослого хлопця і вага якого вже за 50 кілограм ми, звичайно, не можемо. На заняття до реабілітолога прийшов з бабусею 12-річний Михайло Піданов. У нього дитячий церебральний параліч. Тут його вчать ходити за допомогою системи ПАВУК. В залежності від зросту дитини підбираються індивідуально, натягуються вірьовки. Як дитина до цього повністю не стояла, він самостійно стояти не може. В даний момент, бачите, він може самостійно стояти. В залежності від того, йде нагрузка так само на спинку, на ножки, він може присідати. Також для того, щоб покращити координацію рухів дитини, ми можемо просто виконувати такі покачувальні рухи. Дитина Міша до цього не дуже добре тримав голову, також він зараз координує свої руки. Людмила Піданова онука на реабілітацію водить другий тиждень. Міша був слабенький, спастика сильно тяжелая була. З кожним разом все краще. Так, зараз от по чуть-чуть кожним разом. Заняття у реабілітаційній клітці триває годину. Ольга Проценко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький. Піднімай.